Якщо вже складати список контрабандистів, то в першу чергу там повинні були бути керівники митниці, спецслужби, прокурори і суди, бо вони кришують контрабанду. Без їхньої криші ніяка контрабанда в країні не діє. І не розказуйте, що якийсь житель села, навіть у Закарпатті, який живе в п'ятиповерховій хаті, завдає збитків державі на 300 мільярдів гривень. До речі, я через місяць, і думаю, всі українці вас питають, де гроші? Якщо ви кажете, заблокували контрабанду, якщо ви наклали санкції на контрабандистів, то, очевидно, ті гроші, які ви в них вилучили, повинні піти в бюджет на збільшення зарплат медикам, на збільшення зарплат військовим, на збільшення пенсій пенсіонерам і на соціальні програми. Тому з нетерпінням чекаємо ці мільярди, які ви вилучили контрабандистів. А якщо говорити серйозно, ці рішення абсолютно неконституційні і незаконні. Це чиста боротьба за піар, тому що фактично РНБО вони підміняють суди, прокуратуру і правоохоронні органи. Тоді просте питання, а для чого мільярди, десятки, сотні мільярдів гривень ви тратите на утримання правоохоронних органів? Давайте ми їх всі ліквідуємо. Я відповім і зекономлені на гроші на зарплати людям, які пахають за копійки, починаючи від прибиральниці у ЖЕКу і закінчуючи науковцями. У нас повністю розвалена наука, наукова школа і всі ті речі, які дають майбутнє для нашої країни. Тому я хочу сказати, що побачите дуже скоро. До речі, от ви говорите про рішення по контрабандистах, а задайте перед цим рішення по ліцензіях. Які вилучили ліцензії? Це фактично мертві вбиті ліцензії. Тому що навіть якщо повторно їх виставити на продаж, їх ніхто не купить. Хто заплатить за ліцензію 10 мільйонів доларів, яку у когось віджали? Тобто замість того, щоб збільшувати видобуток власного газу і не купувати імпортний газ, не платити мільярди доларів, ми беремо, вбиваємо інвестклімат, показуємо всьому світу, що сюди не можна приносити гроші, бо сьогодні ти купив ліцензію, завтра в тебе її забрали. Сьогодні ти що зробив, завтра в тебе це віджали. Тому ніякі виправдання не можуть виправдовувати, і ніяка політична доцільність, ніяка боротьба за рейтинги не може виправдовувати порушення Конституції. Хочемо жити в нормальній країні. Хочемо, щоб у людей була робота. Хочемо, щоб розвивалася економіка. Має влада дотримуватися Конституції, а не шариковий швондер і революційна доцільність. Дякую. Дивіться, у вас хвилина, потім у вас буде по хвилині і пан Шахов. І тоді слово Розенберг. Тільки по хвилині. Я не буду коментувати питання ліцензії. Давайте з контрабандистами розберемося. Ви 30 років, ми з вами, можна сказати, як громадяни, дотримувалися начебто Конституції, дотримувалися начебто законів. І на питання, яке ви задали, мені щось є передбачувана відповідь щодо справедливості. Нема цієї справедливості, бо нема недодержання законів, нема недодержання Конституції. Я вам зараз назву цифри. Мені дивно від вас чути, що ви захищаєте контрабандистів там, де ви повинні радіти тому, що держава врешті-решт на найвищому рівні взялася наводити порядок. Порядок і ще раз порядок, якого так чекають люди. А там, де буде порядок, там будуть і зарплати медикам, і зарплати вчителям, і пенсії нормальні, а не такі, за які соромно. Я можу відповісти, оскільки мене звинуватили дуже коротко, що я захищаю контрабандистів. Слухайте, я не захищаю контрабандистів, тому що влада займається контрабандою. Я захищаю Конституцію українців, тому що коли ви, народний депутат, виправдовуєте порушення Конституції, необхідністю наведення порядку в країні, де влада плює на закони, на Конституцію, не буде ніякого порядку. Ви за розмовами про порядок грабите цю нещасну країну. Ви за розмовами про порядок витискаєте людей з України. І залишайте їх без роботи. Тому якщо ви хочете, щоб в Україні був порядок, тримуйте з Конституції, посадіть їх в тюрму. Якщо ви знаєте список контрабандистів, чому вони не в тюрмі сидять? Не хвилюйтесь. Чому ви їх в тюрму досі не посадили? Всьому свій час. Коли? Ви два роки при владі. Санкції, які накладає Рада національної. Санкції – це ваша фінансова грамота. І переділ контрабанду ринку. Дякую, панове. Дякую. Це тимчасовий захід. І він якраз абсолютно не виключає кримінального переслідування. І буде кримінальне переслідування. І будуть вироки, і гроші будуть в бюджеті. Які ви так очікуєте? З великим задоволенням чекаємо, щоб були гроші для пенсіонерів, для робітників, для селян, для військових, для медиків. Дайте гроші. Де гроші, Дзін?